На Тайвань суне потужний тайфун Талім. Нині він вирує на півдні Японії, за 400 кілометрів від тайванської столиці Тайбея. Про жертв наразі не повідомляють. Швидкість вітру сягає 140 кілометрів на годину. За словами синоптиків, стихія дедалі більше набиратиме силу. На Тайвані тимчасово припинили судноплавство, скасовано авіарейси. У Китаї, який також зачепить стихія, Талім уже назвали супертайфуном.